21-ша школа зимуватиме в аварійних умовах, а все тому, що тут не встигають відремонтувати систему опалення. Про таку ситуацію повідомили фахівці департаменту освіти. Кажуть, що насамперед проблеми були з підрядником, який виграв тендер. Ми оголошували двічі, у нас були зауваження до документації, ми відхилили учасників. Один раз ми з першим учасником ми підписали угоду. На протязі 5 днів учасник мав приступити до робіт, він написав лист, відмову, в зв'язку з... взяв такий підрядник, який взагалі називається фермерське господарство. На даний час у нас є, ми вже не встигаємо провести ці роботи, будемо зимувати з аварійкою. Ситуацією занепокоєні в мерії. Чиновники переживають, аби інші школи встигли провести до кінця року усі заплановані ремонтні роботи. Адже в іншому випадку кошти необхідно буде скерувати на інші потреби, от як виплату зарплати вчителям. Візьмемо табличку і будемо різати всі кошти. Тому що треба буде виплатити заробітну плату до кінця року. Освітянам сьогодні заробітної плати на рахунках немає грошей. Медикам вже з 1 липня немає грошей, ми вже платимо це, але освітянам з 1 жовтня немає грошей, їх треба десь взяти. Тобто будемо різати. Потім керівники прибіжуть і скажуть, а чого нам не профінансували кошти. Про ремонтні роботи у своєму навчальному закладі розповіли педагоги природничо-математичного ліцею. Зокрема, тут здійснюють облаштування спортивного майданчика. Освітяни переконані, до кінця року роботи виконати таки вдасться. Станом на сьогодні 70% робіт виконані. Залишились роботи, які, для яких підрядник мусить сам субпідрядника шукати. Це поклейка полотна. Ось цього вже проведені йому авансові оплати. Вже, то не аванс фактично, то вже за виконані роботи. І я думаю, що обіцяє до кінця місяця він цю справу закрити повністю. Цього року у Івано-Франківську встигли відремонтувати 70% освітніх закладів. Загальна сума, згідно укладених з підрядниками угод, сягає 13 мільйонів гривень. Ілларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.